What is happiness for you? О, ця курдиска, це, блін. Це я чувствую. Ага. Руку мастера чувствую. Та подивись, який. Робимо тако, ми зараз по-бистрому маємо це запакувати. Тоді шиїтаки кладемо. Тоді йдемо на перекус і тоді після... Десь якраз це воно вийде, в 4-й годині договоримося за ту електрику. Поїдемо тоді цей... За то освітлення. А там ввечері, там мені вже все. Ну, тут вже я тобі говорю, мені нікого не треба. Як не будеш? Мішки пакувати? Я їх всажу, блін. Ну, то певно хтось з Сімферополя. Далі. Ми їдемо 25-го числа. 25-го там, виходить, коли це? П'ятниця. Ну, реально, щось в мене є подозрення, що може бути 25-те, навіть 26-те. Щось мені так здається, що ми, типу, не уложимося до 25-го. Так, да. І ти в шоці, і я в шоці, слухай, сьогодні 21-й. Мені ще зібратися? Та там, капець, мені стільки всього треба, щоб... Я просто в шоці, я не знаю, як мені... Ну, і що ви? Нічого, врачі є кругом, не переживай, нерва. Ой, я тебе прошу, ти що, на острові чи що? Ну, Ліра, не сучиняй, не сучиняй тут. Тут нема місця для сучиняння, бо тут стільки якісь движення, стільки різних якісь. Мірса, що... Мір зійшов з ума. Надіти напердіти. Ну, напід загнати, їсти не дати. Ну, ти не знаєш, що робити. Так що цей. Давайте там закінчую і що то вже? Сьогодні 21-е. Ну то коли там? Ну а ви чим? Ну почекай, а наш тобі йти на вокзал, ти не можеш питатися просто по цьому, по інтернету, перезвонити по телефону і знати. Ну сьогодні дивись, сьогодні супер погода була, сьогодні дощ такий пішов, прохладно, ми вон гриби садимо. Наступного тижня буде дуже повним... сонячна погода. Так. Буде... І тут дивись, ще прикол виходить, що зараз от дощі доходять. Так. Типу цей тиждень, а потім вже з наступного починається жара. Так. Ну. Ну, естественно, та не переживай, та зустрінемо, що переживаєш. Так. Чи автобус просто? Ну просто що автобусу там, ну капець, там з тими дітьми, як там буде сонце ліпити цілий день їхати. Ну я знаю, там штори є.
краще ми не ходимо. Ну давай. Та вона щось така втомлена. Вона або не хоче їхати, а що я сама не знаю. Хаті нікуди не виходять. Я просто старша від своїх роботів. Ну, ще діти, двоє.